На Буковині викрили чергову спробу нелегального перетину кордону. Головний організатор схеми – місцевий мешканець. Разом зі своїм помічником домовились з трьома жителями Київської області, що доставлять їх до лінії державного кордону та вкажуть подальший маршрут руху з України до Румунії в обхід пунктів пропуску. За свої послуги просили по 8 тисяч євро з кожного. У визначений час група чоловіків на легковому автомобілі висунулась в бік державного кордону, однак прикордонники зупинили авто та затримали порушників. На організатора та його помічника чекає кримінальна відповідальність.